Громадянин Румунії намагався провести через кордон цигарки. Чоловік повертався додому через пункт пропуску Порубне за кермом власного автомобіля. У ньому приховано віз цигарки. Кузов вантажівки був порожнім. Та під час поглибленого огляду авто прикордонники разом з представниками митниці виявили заховані у ребрах жорсткості кузова сигарети без марок акцизного податку. Усього близько 300 пачок на суму 18,5 тисяч гривень. Виявлену контрабанду та автомобіль вилучили представники митниці.